Всіх вітаю. Зараз я замірюю ці розміри. От, хто буде собі класти це опорні колеса собі для фрези. От, в наш випадку це ДТЗ 1,40 м. От, щоб ви собі просто вже знали розмір, що вам не треба буде потім переживати за колесо. Так, щоб воно не чіпляло, коли піднімається нав'язка. От. Щоб ви просто могли спокійно це все зробити. Так. Знімаю сам, то трошки почекайте. Так. Собі буде нажимати на стоп кадри і дивіться. Угол, сам угол. Дивіться, ви просто так само потім приставите і будете собі знати. От ми кладемо від нижньої точки. Виходить 7. Треба бати від нижньої, самої нижньої точки. Ось так. Виходить 7 і 5. Тепер вища точка, це мається від цієї площини ми міряємо, і вища, рівно 5,3. Щоб цей угол настільки був, щоб не чіпляло колесо або крило. От, як би ще змірити цей угол, навіть не знаю, так би краще. О, болти. Якщо брати до цієї точки, це не так, це 50, а з цієї до теж 50. Так. Розміри рівно до краю фрези. Це у нас має бути в моєму випадку. Ми беремо не звідси, а звідси, бо що разом буде трошки інакше. Це у нас ось такий розмір. Ми ось так взяли. Якщо взяти від нуля, ось так, то у нас виходить 12,5. Якщо подивитися за колесом, от колесо, воно йде за колесом. Та сторона вся так же сама, як і ця. Все, всім мирного дня.